Понад 300 голів домашньої птиці втратили жителі двох сіл на Білопільщині на новорічні свята. Масовий мор птиці був зафіксований у Куянівці та Штанівці. Аналізи показали, що причиною став пташиний грип. Перед цим місцеві жителі купили курей у підприємців, яких знайшли у соцмережах. У людей є інтернет, у мене інтернету немає, вони зв'язалися, що так і так, курі білі, 120, красна, 140. Купили. За свої 67 років ніколи в житті я такого не робила. Це хватило ума купити дві куриці. Утром встала, що шатається одна. Через 4 чи через 3 дні ще одна здохла, а потім почали свої здохнути. Всі подохли, тільки тоді дохлих в мішок чи то в пакет повкидали і той, у прицеп повозили. Небагато, 8. Ну, а людей ж і 20, і 30 було. А людей і гуси подохли. Люди подавали те, що поставалося, вони подавали живьом їх на утилізацію. Мені просто стидно, то, що таке случилося. І мені хоча я винувата, але я не винувата. Я хотіла як краще собі зробити, але я не хотіла для людей зробити хуже. Тоді курей купили кілька людей, всі втратили свою птицю, розповіла жінка. Про заходи, організовані для убезпечення поширення вірусу, розповів голова Білопільської громади. Поїхали в село і проводили подворовий обхід, вилучали птицю, де фіксували, проводилась дезінфекція. Птиця, яка була вилучена, була знекровлена, була і знешкоджена, і похована, потім спалена, шляхом спалення, знищення, і потім знову була проведена дезінфекція. Вони предупредили, щоб курицю всю вирізали перед цим. Або ж приїде тоді хто там із санепідемстанції і вилучать птицю. Вирізали ми птицю. 5 штук було, у нас теж ледай все. А вас хворіли вони? Ні. Нам об'явили з сільської ради, вже пішло, що ходить гриб. Ну, гриб ходить, там 5 курок було, і тих порізала. На що вони мені потрібні? За словами Юрія Зарка, наразі у 10-кілометровій зоні від місць виявлення вірусу проводять подальші спостереження та роз'яснювальну роботу серед населення. Зокрема, про те, що треба бути уважними, купуючи живу птицю. Вони вже бачили, що птиця була нездорова. Що бачили, що в клітках є птиця, яка вже була мертва, і це вже повинно було б змусити людей трошки задуматися, що ви купляєте. У Куянівці кажуть, що заводити нових курей поки не планують. А за що я їх куплю? За що? Гарантії немає, що ти курицю купиш, що ти утя купиш, що ти гусятко купиш, маленьке, велике. І яка гарантія, що в ньому немає оцієї гадості? Щодо продавців зараженої птиці, то їх знайшли, розповів Юрій Зарко. Наразі з'ясовується, куди вони поділи мертвих птахів, адже навесні цей вірус можуть поширити перелітні птахи-хижаки. Я не думаю, що ці люди будуть вести цю птицю десь назад, щоб захоронити її чи утилізувати її згідно встановленим законним порядком. Як правило, це робиться десь найближче або кювет, або десь якась посадка, або десь якась яма, вона там чи викинули все. По камерах провели, знайшли, що це за машина, який це тип транспортного засобу. Потім за допомогою поліції були встановлені вже номери. Були нами встановлені, що в Суми, тобто блокпости, вони не приїжджали. Це означає, що вони їхали через Бурінь, через Конотоп, через цю сторону. Встановили, що там по шляху вони не дійшли, не продавали. І, як сказали вже самі ці представникам поліції, самі ці підприємці так звані, що вони її утилізували згідно там встановленим законним порядком, але це буде також перевірятися. Як сказав Юрій Зарко, у майбутньому люди мають отримати компенсацію за втрачену птицю, яка буде розрахована відповідно до її середньої вартості по Україні. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини, Сумщина.